Дівчата, парфуми з ідеальним запахом кокосу знайдені. Зараз покажу і розкажу, що це за парфуми такі. Це просто must have на літо. І це наша зірка відео. Подивіться, які тут блискітки. Ви бачите? Вау! А тепер розповідаю про сам аромат. Тут написано, що тут гарячий пісок, кокос, листя пальми, гуава. І одразу ти думаєш, що він мега солодкий. Друзі, це не так. Більше всього в цих парфумах, а вже ж я відчуваю нотки кокосу. А десь вже там позаду відчуваю солодкі нотки гуави. Листя пальми я не знаю, як відчуваються, але давайте нанесемо. Ними до цього я вже користувалася і можу сказати, що 2-3 пшики – це просто... Ось так. Один – це прямо ідеально. Знаєте, мені подобається стійкість цих парфумів, і водночас, коли дуже жарко, ти не будеш задихатися сам від себе. Назва цих парфумів саме Glow Unusual. Залишу посилання вам, де я їх замовляла, ось тут. Чи хочете ви подивитися ще відео про мої парфуми, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки! Па-па!